і сестри, ми збираємось сьогодні на Євхаристії, в якій хочемо насамперед дякувати за дар життя Василя, якого проводимо цю останню дорогу до вічності. Дорога родина, дружина нашого брата Василя, сини, брати, дорогі мої співбрати священники, семинаристи, діакони, дорогі представники місцевої влади, пані мер, наші Збройні Сили України і ви всі брати і сестри, які зібрані. Такі хвилини є для нас надзвичайно важкими, але вони також нас об'єднують. І думаю, що те, що зараз є дуже важливе в цій цілій ситуації, в якій ми, як українці, знаходимося, це те, щоб ми були дійсно перед Богом об'єднані, щоб ми спільними молитвами випрошували цей дар миру, щоб жодна смерть, так як сьогодні смерть Василя, не була марною, щоб вона принесла плоди, які можуть потім давати нам насамперед мир, присутність Божого Царства тут посеред нас. Шістнадцятого червня у Римокатолицькому санктуарії Матері Божої Янівської, Цариці Миру, у Івано-Франкові на Львівщині прощалися із полеглим героєм Василем Лучківим. Він загинув 11 червня у боях із російськими загарбниками. Попрощатися із героєм та підтримати сім'ю прийшли сотні людей – парафіяни, містяни Івано-Франкового, священники різних конфесій та побратими з війська. «Дякуємо за його відвагу і за те, що він захищав нашу батьківщину і всіх нас», – сказав під час поминальної святої меси єпископ Едвард Кава. «І відпусти всі мої гріхи». Василь Лучків – ревний католик, зразковий сім'янин та свідомий громадянин. Він гідно відповів на заклик захищати батьківщину. У Василя Лучківа залишилася сім'я, дружина і двоє синів. Десятки людей стали на коліна вздовж дороги від храму до кладовища, віддаючи шану мужньому воїну та патріоту. Хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте й у мене. В домі отця мого багато жител. Коли б не так, то я сказав би вам, іду, бо напоготовити вам місце. І коли відійду і вам місце споготую, я – путь істина, істина і життя. Дорогі найближчі до нашого брата святої пам'яті Василя, дружину Оксану, сини Дмитра і Тараса, брате Оресте, дорогі наші Збройні Сили України, тут присутні на похорона свого побратима, дорогі мої брати священники, пані мер, всі представники міської, місцевої влади, улюблені в Христі брати і сестри. Слово Боже, яке сьогодні читаємо на похоронах святої пам'яті Василя, говорить вам, що хай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога, віруйте в мене. Важко нам сьогодні не бути стривоженими, коли ми є свідками дійсно дуже трагічних подій. І це треба однозначно говорити, що ми сьогодні переживаємо геноцид українського народу зі сторони агресора Російської Федерації. І це відбувається на наших очах. Світ пробує це по-різному називати, по-різному це залагоджувати, але правда вона є така. І ми маємо цю правду сьогодні озвучувати і показувати, щоб цілий світ бачив те, що відбувається. Гинуть люди кожного дня. Люди віддають своє життя. І жодна політика, чи жодні якісь економічні, чи будь-які цінності, якими сьогодні можна це оправдувати, вони не мають жодного значення, коли бачимо, що гинуть люди. Тому сьогодні, коли приходимо на цей похорон святої пам'яті Василя, Бог нам хоче показати,
як важливо є, щоб цінувати життя. Наше життя, воно є паломництвом до Царства Божого. І тепер так насправді немає значення, якою мовою ми спілкуємося, який досвід ми маємо, чи хто яку освіту має. Ми всі йдемо в одному напрямку. Ми всі різні, кожен має свою історію, кожен має свої дари, харизми, якими є обдаровані від Бога, так як і був Василь, обдарований від Бога, був людиною чесною, освіченою, був юристом, був сем'янином, був нас передусім людиною віруючою. Це треба підкреслити. Коли я спілкувався з отцем Адамом, настоятелем, він каже: «Отче, ви його пам'ятаєте?» Дійсно, я його пам'ятаю, бо дійсно багато разів його тут, в цьому храмі, зустрічав, як людину, яка була не байдужою, але дуже заангажованою в життя парафії, в життя цієї спільноти. Христе, Ти святим хрещенням вчинив нашого померлого брата Василя дитиною Божою. Прийми його до сонму своїх обранців. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Вислухай нас, Господи. Боже, Твій Син. Жертва стала угодною Богу Отцю. Божьо чудесне воскресіння і вознесіння на небо, та очікуючи другого Його пришестя, приносимо Тобі серед подячних молитов цю живу і святу жертву. Сьогодні покликав до себе всього світу, вчини, щоб той, який відійшли з цього світу. Надіємося, що разом із ними ми будемо там вічно радіти Твоєю славою. З Христом і в Христі, Тобі, Боже, Отче всемогутні, в єдності Святого Духа, всяка честь і слава, як на небі, так і на землі. Є бальсамом для нашого серця, для нашої душі. Дякуємо за вашу пастирську присутність. Спочивав тіло Христове. Благай Господь, тепер покликав Василя на небесну трапезу. Свічко, свічка, дай мене, дай нам дивий прийми.
Видво від усіх гріхів духу Василя, тіло котрого ми тут сховаємо, щоб він міг разом зі святим осягнути вічну радість тобі. Переміг нашу смерть, а його славним воскресінням повернув нам безсмертне життя. Висвухай. Прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш батько Василь. Немає того.